Готовими мають бути усі. На Прикарпатті проведуть навчальні збори з практичним призовом військовозобов'язаних та резервістів військових частин територіальної оборони області. З якою метою організовують заняття? Дивіться далі. Резервісти – це військовослужбовці, які підписали контракт, пройшли відповідну підготовку, а в особливий період можуть бути призвані до лав Збройних сил України. Збори таких бійців відбуватимуться з 27 травня по 2 червня на базі Калузького товариства сприяння оборони України. Загалом до них залучать 150 прикарпатців. Що стосується мети цього збору, це якраз підготовка цих офіцерів, для того, щоб в особливий період вони були спроможні сформувати ці підрозділи і здійснювати планування ведення бойових дій чи спеціальних дій і відповідне управління цими підрозділами. Якраз для того в ході збору передбачено проведення занять з індивідуальної підготовки. Минулоріч командуванням ЗСУ була створена Рада резервістів. Зробили це для зв'язку між бійцями і командуванням, яке має бути впевненим у підготовці військовослужбовців бригади. Кожен резервіст повинен хоча б один раз в рік пройти навчання або пройти злагодження в бригаді. Особисто я рахую себе недостатньо ще кваліфікований, тому я збори – це для мене є головне. Я би хотів їх не раз в рік, а два рази в рік і бажано в різних підрозділах. Для того, щоб передавати з одного в інший підрозділ навики, щось нове. Усі резервісти окремої бригади територіальної оборони мають розуміти те, що в будь-який момент їх зможуть викликати для несення служби на території нашої області, а при нагальній потребі – дати відсіч ворогам на сході країни, кажуть військові. Але ці задачі у них пов'язані з виконанням задач на другій лінії. Тобто це є задачі супроводу вантажів, задачі організації комендантської служби на маршрутах висування, задачі пропуску військ і пропуску так само перевірки документів громадян на другій лінії. Резервістам, які виконали програму підготовки навчальних зборів, виплачується грошова винагорода. Також за ними зберігається місце постійної роботи, займана посада та середня заробітна плата.